У Мукачеві майже 1 мільйон гривень фінансової допомоги спрямували жителям громади, які потребують дороговартісного лікування. Підтримку отримає 21 мешканець. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету. Даний проект рішення стосується надання матеріальної допомоги мешканцям Мукачівської міської територіальної громади відповідно до програми додаткового соціально-медичного захисту на 24-26 роки. Зокрема, проектом рішення пропонується виділити матеріальну підтримку 21 особі на загальну суму 987 тисяч 500 гривень. Також надали статус дитини, позбавленої батьківського піклування дівчинці 2020 року народження. До влаштування у сімейні форми виховання вона перебуватиме в дитячому будинку. Окрім того, хлопчик 2013 року народження втратив статус сироти через усиновлення. Також члени виконавчого комітету надали дозвіл одному з батьків на оформлення квартири у власність дітей. Відповідно до даного проекту рішення надається дозвіл на оформлення у власність 2 дітей частини квартири. Прошу підтримати. Підтримали зміни до плану підготовки регуляторних актів. Документ доповнили проєктом, який визначатиме порядок надання послуг у сфері відпочинку та розваг на території Мукачівської громади. Розглянувши лист розробника проєкту регуляторного акту, а саме управління міського господарства Мукачівської міської ради, просимо внести зміни до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчих органів міської ради та графіку проведення відстеження їх результативності на 2026 рік. Також на облік для отримання тимчасового житла взяли 4 внутрішньо переміщених осіб. Окрім цього, погодили проведення конкурсу з визначення оператора паркування на 11 майданчиках. Даним проєктом рішення пропонується оголосити конкурс на визначення оператора з паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської територіальної громади і провести даний конкурс 17 вересня 2026 року. Мова йде про 11 відведених майданчиків для паркування. Це за адресою Паркання, Ринкова, Духновича, Миру, Олександра Чулия, Габермана, Купальна та вулиця Млинська. Це вже останні із наших паркувальних майданчиків, які були розроблені. Під час засідання на квартирний облік поставили 8 людей, серед яких учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни та діти, позбавлені батьківського піклування. Розглянувши заяви громадян та у відповідності до протоколу громадської комісії з розгляду житлових питань, даним проектом рішенням пропонується взяти на квартирний облік та включити в списки черговості 8 осіб, відмовити в взятті на квартирний облік 3 особам. На завершення члени виконкому заслухали інформацію про розпорядження міського голови. Із 14 по 27 липня він підписав 19 документів, що стосувалися роботи міської ради, бюджетних програм, благоустрою та інших питань. Чергове засідання виконавчого комітету відбудеться 25 серпня.